Хотіли підірвати лише кригу, а повилітали шибки у вікнах у Казахстані. Унаслідок вибуху на річці Іртиш постраждали мешканці 5-поверхівки. Очевидці саме з вікна знімали на відео, як на водоймі підривали кригу, як раптом на них посипалося скло. Влада виправдовується, мовляв, пішли на такий крок через проблеми з гідроелектростанцією. Крига стала на заваді, вода вже затопила кілька районів, а компанія, якій довірили підривні роботи, не розрахувала кількості вибухової речовини.